Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. У селі Високопілля Валківського району ввели посилений режим карантину. На Харківщині на обсервацію закрили цілий медзаклад. У селі Високопілля Валківського району ввели посилений режим карантину. 15 квітня від коронавірусної хвороби там померла пенсіонерка. У кількох мешканців села вже лабораторно підтвердили коронавірус. Як зараз живуть у населеному пункті, розкажуть наші кореспонденти. На в'їзді в село Високопілля стоїть поліція та медик. В'їжджати та виїжджати із села дозволено тільки за перепустками особам, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури. Кожному медпрацівник робить температурний скринінг. Село вирішили закрити на карантин, аби вірус не поширився на інші населені пункти. А вас перевіряють, так? На в'їзді перевіряли температуру, документи перевірили? Все? Ну, а я вже перевіряли обов'язково. 15 квітня померла мешканка Високопілля, у якої вже після смерті діагностували коронавірус. Відомо, що їй був 71 рік. Вона продавала свічки у місцевому храмі. З нею контактувала велика кількість осіб. Як повідомили у Харківській обладміністрації, заразитися коронавірусом жінка могла від місцевого священника, який напередодні їздив на Західну Україну. 9 квітня жінку госпіталізували до Валківської центральної районної лікарні з підозрою на пневмонію. Їй зробили 2 експрес-тести, але вони були негативні. Жінка лежала в окремому боксі. Потім у неї почалася задишка. Її під'єднали до апарату ШВЛ. Наступного дня вона померла. Поховали жінку вчора на місцевому кладовищі. Поховали за всіма рекомендаціями, як потрібно здійснювати поховання людей з підтвердженим ковід. Присутніх на похованні не було, тому що її син, який проживав з нею, він же знаходиться на самоізоляції. За інформацією місцевої влади, встановлено 15 контактних осіб, які близько спілкувалися з жінкою. Встановили і коло лікарів, які контактували з померлою. В них взяли біологічні матеріали та відправили на експертизу. Зараз у селі на вулицях майже немає людей. Місцеві виходять тільки в магазин, який на карантин не зачиняли. Менше ходити стало, менше стало, так. Да. А в масках ходять? Так, да. В крайній мірі в магазин, так. Да. Ну, а так по вулиці, хто в масках, то ні. Не боїтеся виходити зараз? Не знаю. Продуктів треба. Виходите тільки за продуктами чи що? Поки що, так. Да. Поки тільки за продуктами. Місцеві розповідають, що деякі люди до карантинних обмежень ставляться невідповідально. Треба всіх провіряти. І не тільки отут, а в селі. Оті, що повинні вдома сидіти, гасають по селу. А ми не можемо, ми не хочемо навіть нікуди виходити. Понімаєте? А поліція контролює тих, хто ходить? Ми не можемо цього знати. Ми вдома. Ми зараз приїдемо і вдома. Ми навіть не хочемо в магазин заходити всі. У Високопіллі також працюють бригади медиків первинної ланки. А співробітники лабораторного центру проводять дезінфекцію. Проведена заключна дезінфекція церкви місцевої і будинку, де жила, померла. Медики встановлюють також коло контактних осіб, здійснюють за ними нагляд, тобто медичний супровід. І збирають біологічний матеріал, зразки біологічного матеріалу для того, щоб відправляти в Харківський лабораторний центр. На в'їзді у Валки стоять поліцейські та представник ДСНС. Якщо, не дай Бог, буде коронавірус, ми робимо дезінфекцію автомобіля. У вас здесь с собой все есть? Да, есть все. Машины приостанавливаем, иногородние автомобили останавливаем, проверяем температуру. На 14 годину 17 квітня у Високопіллі 6 підтверджених випадків коронавірусу, у Валках – 5. В місцевій лікарні наразі є 340 експрес-тестів. Місцева влада заборонила проводити масове освячення пасок на Великдень. Також у районі закриють всі ринки. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини. На Харківщині на обсервацію закрили цілий медзаклад. Йдеться про Вільшанську лікарню, що у Дергачівському районі. Що стало причиною таких радикальних дій – дивіться далі. Інформація про те, що у Вільшанській лікарні виявили людину хвору на COVID-19, ширилась соцмережами від самого ранку. Також була інформація і про те, що лікарню закрили на обсервацію. Щоб з'ясувати, що з цього правда, ми зателефонували безпосередньо до медзакладу. Такої інформації у нас немає. У нас один єдиний чоловік, який перевели в інфекційну
лікарню, і все. Інформація до сімейної медицини, може, є така у них інформація, ми стаціонар. Пізніше виявилось, двоповерхове приміщення стаціонару Вільшанської лікарні все ж таки зачинено на обсервацію. Там виявили хвору на коронавірус. Про це стало відомо з офіційного відеозвернення завідувачки Солоницівської поліклініки Тетяни Деменко. Жінка знаходилась на ліченні в Вільшанській лікарні на протяжении двух недель с диагнозом острая пневмония. Когда состояние начало ухудшаться, вызвали бригаду, которая обследовала, и швидким тестом было определено, что есть подозрение на COVID-19. COVID-19 подтвердился. Вчера санстанция обследовала весь персонал Ольшанской больницы, так как больная находилась на лечении в Ольшанской больнице с пневмонией. Больница закрыта. Врачи и больные, которые там остались, будут на обсервации 14 дней. Хвора жінка є дружиною лор-лікаря Солоницівської поліклініки. Та за словами Тетяни Деменко, він більше ніж два тижні не працює. Пішов у відпустку без збереження заробітної плати. Чи є в нього коронавірус, поки невідомо, адже забор крові зробили тільки вчора. Ще трохи згодом дати коментар журналістам вечірніх новин зголосився солоницівський селищний голова. Офіційно підтверджений один випадок захворювання на коронавірус. Це мешканка Вільшани. З віком понад 60 років. І вона сьогодні знаходиться на лікуванні в Харківській обласній інфекційній лікарні. Стан здоров'я її задовільний і одужує. Вільшанська лікарня стаціонарна відділення закрита на обсервацію. Там знаходиться декілька, трохи більше 10 пацієнтів і медичного персоналу. У всіх контактних осіб, а саме пацієнтів, які лежали з хворою в одній палаті, та медпрацівників взяли кров на обстеження ПЦР-методом. Юлія Котелевська, Ольга Сітковська, Євген Серіков. Вечірні новини. За останню добу на Харківщині підтверджено 17 нових випадків захворювання на COVID-19. Інфіковані особи виявлені в Харкові, Валківському, Дергачівському та Зміївському районах. З початку реєстрації в області зафіксовано 122 випадки підозри на COVID-19. З них 57 – лабораторно підтверджено. За цей період двоє людей одужали, одна людина померла. У Міністерстві охорони здоров'я прогнозують пік зростання захворюваності та закликають українців дотримуватися карантинних вимог. Рівень смертності від COVID-19 в Україні становить 2,7% від кількості заражених. Це значно нижчий показник, ніж середньосвітовий. Кількість людей, які одужали після зараження коронавірусом, в Україні на сьогодні в два рази перевищує число летальних випадків. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Водночас Україна ще не досягла піку захворюваності, тож в уряді припускають продовження карантину. Його тривалість буде залежати від того, чи не відбудеться в Україні стрімкий стрибок кількості захворювань після Великодня. Якщо кількість нових хворих зростатиме більш ніж на 2% від усіх інфікованих за добу, то карантинні заходи продовжать. У Міністерстві охорони здоров'я також пояснили, що робити зараженим коронавірусом українцям, які не уклали договір із сімейними лікарями. Такі особи, відчувши ознаки захворювання, повинні одразу телефонувати в службу швидкої допомоги, де запровадять необхідні дії в залежності від стану пацієнта. За словами міністра охорони здоров'я, в залежності від стану пацієнта до нього буде відправлена бригада екстреної швидкої допомоги або мобільна бригада, яка зробить ПЛР-тест для підтвердження COVID-19. Також на сьогодні внесено зміни стосовно алгоритму укладення договорів з сімейними лікарями. Це, за словами міністра, можна зробити онлайн. Мешканці Солоницівки самоорганізувалися та взялися за самостійну дезінфекцію вулиць та під'їздів. Де брали дезінфектори, як зібрати машину, що може розпиляти дезінфікуючи розчин, та що робити звичайним людям у ситуації загрози розповсюдження коронавірусу – дивіться далі в сюжеті. Така саморобна машина сьогодні виїхала на вулиці Солоніцівки із дезінфікуючим розчином. Його розпиляють на дорогах і таким чином сподіваються зменшити рівень загрози розповсюдження коронавірусної інфекції. Ініціатор акції Дмитро Грінвальд розповів, що на такі дії його надихнув приклад Китаю. В інтернеті він побачив, як у КНР дезінфікують вулиці населених пунктів. Оскільки зараз карантин, ми все одно сидимо вдома,
в данном случае уже почти 3 недели. Вот, делать, мягко выражаясь, нечего. То есть можно сидеть в Фейсбуке, можно писать, ну а можно что-то попытаться, ну, хотя бы улучшить. Вот. Поэтому пришла идея обработать подъезды и обработать, ну, в данном случае, улицы. Вот. По подъездам первоначально, когда мы только-только идея пришла, решили закупать растворы. Вот. Растворы закупить не получилось. Нас подвел поставщик. Вот. После чего мы ждали несколько недель, пока удалось закупить растворы. Закупал их уже постсовет в данном случае. Вот. Нам закупили растворы, нам закупили костюмы, маски и все остальное. И вот со вчерашнего дня мы стали обрабатывать. Мы надаем комунальне підприємство Солоницьке житлово-комунальне господарство їм обладнання, засоби захисту, розчин дезінфікуючі, а вони просто беруть, одівають ранці із балонами і теж проводять дезінфекцію, допомагають просто безкоштовно, як волонтери працюють. Сьогодні вони надали, у нас, на жаль, немає відповідної спеціальної техніки для того, щоб проведити дезінфекцію вулиць. Вони сьогодні нам допомогли, надали автомобіль спеціальний, який має обладнання для дезінфекції. А ми вже допомогли їм спальним і зрощеними для того, щоб дезінфекцію. Я вважаю собі, я завжди це казав, не тільки під час карантину, що якщо буде всі спільно гуртом працювати, тоді будуть результати. Автомобіль активісти зібрали своїми руками. Газель надали друзі. По плану обробити за день 24 кілометри. Опять же, увидели, что ездят большие машины, но проблема заключается в том, что большая машина, например, сюда заедет с трудом, вон стоит машина, вот, поэтому решили придумать какую-нибудь маленькую машину, вот, попросили у друзей «Газель», вот, переоборудовали ее, поставили туда 2 бака по 1000 литров, поставили туда генератор, в этот бак опустили погружной насос, ну и все, поставили 7 форсунок, расход достаточно большой, то есть вот мы сейчас закончим, мы обработали часть поселка, обработали, сейчас поедем заправляться опять. Дмитро Грінвальд у звичайному житті працює дитячим масажистом. Його друзі – директор школи, тренер з плавання та інші. Дезінфекцію під'їздів, дворів, дитячих площадок та вулиць люди планують проводити кожного дня протягом карантину. Ольга Сітковська, Євген Сєріков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. На Харківщині продовжують орудувати чорні лісоруби. Правоохоронці закликають харків'ян залишатися вдома на Великдень. На Харківщині продовжують орудувати чорні лісоруби. Так, один з випадків незаконної порубки дерев вчора виявили представники антикорупційного блоку. Детальніше по темі – далі. Це аматорські кадри, які зняв Антон Сосницький, голова антикорупційного блоку. До нього звернулись мешканці 5 хаток, які повідомили, що в лісовому масиві поруч йде масштабна рубка дерев. Прибувши на місце, антикорупціонери побачили десятки повалених дерев, лісовоз та групу робітників з пилами. Хто ви такі? А? Работаємо тут. Работаєте? На кого? От кого? На частне лицо. Ви частне лицо. На основі чого ви ліс пилите? Санітарку робиться, проводиться санітарка. Правильно, документи на санітарку. Їде машина на санітарку. На основі чого ви ліс добуваєте? Ми його не пилимо. Ну а що ви робите? На даний момент просто катаєте зараз. Ну ви глупо, якщо не розказуєте, що ви просто катаєтесь. Ви розумієте, що це смішно звучить. Чоловіки, хоча й мали при собі бензопили, спочатку заперечували свою причетність до рубки лісу. Та пізніше зізнали, що рубали дерева, але це була санітарна вирубка. А вони, в свою чергу, є працівниками державного підприємства «Харківська лісова науково-дослідна станція» та працівниками ФОПу, що надає йому послуги. Ті документи, що надали, лісовий лісорубний квиток, вони не відповідають вказані дані об'єму, датам заготівлі вивозу лісу і транспорт, яким пересувалися ці чорні лісоруби, він не мав товарно-транспортних накладних і в цей час він не повинен виконувати ту роботу, яку він виконував. Чому так виходить, що дерева продовжують вирубувати, в Антона Сосницького на це своя думка. На кожній нараді ми бачимо, як губернатор Олексій Кучер запевняє харків'ян про те, що
дійсно правоохоронці звертають на це увагу і запевняють, що кожна нарада починається і закінчується питаннями незаконної вирубки лісу. Ну, результату нема жодного. Навіть президент під час свого візиту особисто увагу звертав на цю проблему. А все одно на місцевому рівні вирубка продовжується, і це наносить колосальні збитки державному бюджету, екології. Інформацію про події в п'ятихатках поліція внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Незаконна порубка лісу». Крім того, антикорупційний блок проводить власне розслідування із розкрадання лісу на Харківщині паралельно із правоохоронцями. Його результати вони обіцяють оприлюднити вже незабаром. Юлія Котелевська, Євген Карпенко, вечірні новини. СБУ оголосила підозру у вчиненні теракту підривнику, який заклав вибухівку біля входу до торговельного центру у Харкові. 17 лютого 2020 року зловмисник підклав зібраний на основі ручної гранати вибуховий пристрій біля входу у торговельно-розважальний центр. Тієї ж ночі охоронці закладу знайшли, а вибухотехніки знешкодили вибухівку. Співробітники СБУ встановили особу підривника – уродженця Донеччини. Він проживав під чужим ім'ям, використовував підроблені документи, постійно змінював місце проживання та номерні знаки на своєму автомобілі. 5 березня зловмисника у ході спільної операції за участі співробітників СБУ, Нацполіції та прокуратури Харківської області затримали у Борисполі. У ході обшуку за місцем проживання у Києві вилучили нарізний карабін, бойовий пістолет, гранату, набої та димову шашку. Також знайшли підроблені документи, автомобільні номери та електронні пристрої для щитування кодів автомобільних сигналізацій. Встановлено, що зловмисник кілька років перебуває у розшуку і переховується від правоохоронних органів через причетність до низки інших злочинів, зокрема участі у діяльності незаконних збройних формувань, незаконному заволодінні транспортним засобом тощо. Триває досудове слідство. Правоохоронці закликають харків'ян залишатися вдома на Великдень. Крім цього, і лідери релігійних громад закликають вірян зменшити кількість походів до церков. Подробиці далі. Через карантинні обмеження українцям доведеться дещо змінити традиції на Великдень. Правоохоронці закликають у неділю обмежити масове відвідування церков та освячення Пасхи. Проведені зустрічі зі священниками, не тільки з ієрархами церков, а зі священниками, які там працюють в наших населених пунктах. І я впевнений, що завдячуючи цій співпраці, нас почують вірани, нас почують громадяни і під час богослужінь будуть знаходитись вдома. Тим більше, що онлайн-трансляція є і повністю ведучі наші телеканали, є розклад цих трансляцій, і можна, знаходячись вдома, віртуально бути присутнім у тому чи іншому храмі. Валерій Сакуренко нагадав, що Пасхи, що продаються у торгових місцях, вже освячені заздалегідь під час випікання. Тому йти у церкву спеціально на освячення не потрібно. Нашим громадянам, що в церкві можна знаходитись разом із священником, разом із певчою, не більше 10 громадян. Не буде поліція нікого витягувати за руки, ми не будемо там хапати когось за поле, тягнути з храму. Але ми будемо нагадувати, будемо документувати, будемо попереджувати. Не буде біди, якщо їх там буде не 10, а 11. Але якщо їх буде 40 в невеликому храмі, то буде біда. І там, де один хворий, ми бачимо, що прогресії геометричні. Ми маємо десятки, а можливо і сотні людей, які захворіють. І статистику, яку ми сьогодні маємо, вона не така обнадійлива, тому що не тільки людям, яким за 50, за 60, а є діти, яким 7, яким 14, молоді люди, яким 20, вони теж хворіють. В поліції нагадують про великі штрафи за порушення карантинного режиму. Крім того, є і кримінальна відповідальність – до 3 років позбавлення волі. Чергуватиме поліція і біля кладовищ. Виконувачка обов'язків головного санітарного лікаря області певна, що статистика, яка є на сьогодні, по захворюваності на COVID-19, говорить про необхідність обмежити святкові заходи у неділю. Ми ввели лабораторний скринінг всіх пневмоній. І в зв'язку з цим, і це був дуже правильний дієвий захід, оскільки ми завдяки сплошному цьому скринінгу виявили біля 30 випадків ковіду.
І завдяки цій акції ми загружені лабораторії. Обов'язково всі контактні, всі підтверджені випадки, які знаходяться на самоізоляції, а не госпіталізовані, вони знаходяться під постійним медичним спостереженням. За ними будуть спостерігати на протязі 14 днів. 57 випадків, один летальний, два одужало, один військовослужбовець, один священник, 7 лікарів. Варто відзначити, що священнослужителі також закликають вірян бути вдома у неділю. Богослужіння буде транслюватися у прямому ефірі. Анна Почапська, Віктор Сіріков, вечірні новини. Такими були основні події цієї п'ятниці. І до погоди. Цими вихідними в нашому регіоні пануватиме тепла сонячна погода. В неділю невелика хмарність, але без опадів. Денна температура від 8 до 13 градусів тепла. Нічна 6, також з позначкою плюс. Це були вечірні новини. В суботу моя колега Юлія Котелевська ознайомить вас з основними подіями цього тижня. А я бажаю вам затишних працювати. Вирішіть себе та залишайтеся.